шановні друзі, 28-й чемпіонат Європи з бадмінтону завершено. Він вже стає фактично зараз у ці хвилини історією на наших очах. Це підсумкова студія чемпіонату. Зараз ми поговоримо про усі емоції, які вирували впродовж цих днів у столичному палаці спорту. І сьогодні у нас експерти, ті ж самі, які і розпочинали цей марафон прямого ефіру. Президент Федерації бадмінтону України Олексій Дніпров і майстер спорту міжнародного класу Артем Почтарьов. Вітаю вас, вітаю, Олексію. Вітаю. Ну що, ми чули під час урочистої промови слова вашого колеги, президента Європейської конфедерації бадмінтону Пітера Тарсели, і ці слова були доволі гучними. Він дуже вдячний за проведення чемпіонату і назвав фактично його найкращим за усю історію, як ви і планували. Дякую, дякую, Ромен. Дуже приємно. Ви знаєте, таке в мене враження, що ми, от як проводили першу студію, фактично це було дві хвилини тому. Насправді, весь чемпіонат проминув реально за лічені хвилини. Таке в мене відчуття, трошки емоції переповнюють. Дійсно, ми чули виступ президента Європейської конфедерації бадмінтону. Нам дуже приємно за його оцінку. Така мета і ставилася провести його найкращим по формату за всю історію їх проведення. Мені приємно, що є оцінка в президента Європейської конфедерації, що це дійсно таке відбулося. Згадайте, будь ласка, момент, мені здається, зараз з емоційної точки зору це своєчасний епізод, коли ви вперше замислилися про те, щоб Україна могла провести чемпіонат Європи. Що це був за момент у вашому житті? Коли це було? Момент, це коли ми проводили, знову ж таки, вперше проводили конгрес Європейської конфедерації бадмінтону 2 роки тому, і після завершення конгресу, коли ми провели його на достатньо високому рівні, я зрозумів, що нам потрібно провести набагато масштабніший захід, і ми в змозі його провести, і в нас є команда, яка може провести його і організувати. Артеме, з точки зору вашої, як досвідченого гравця, що ці змагання дадуть нашим молодим бадмінтоністам, які дивилися трансляції, які спостерігали за грою найкращих бадмінтоністів Європи? Ну, однозначно, это даст большой толчок и личная мотивация, которая заниматься да, этим видом спорта, еще более трудиться, еще более стараться, чтобы принять участие на такого рода мероприятия, потому что это все прошло. Ну, настолько оформление зала, настолько люди были в шоке от такого, от красоты, от все эти фонарики, вот все эти мелкие, даже был счет на телевизоре в розовом цвете, такого никогда не было, розовый цвет, такие циферки, эти все мелочи делают этот чемпионат, как сказал президент Европейской конфедерации, лучшим за всю историю, это я подчеркиваю эти слова прям. А я трошки додам Артема, хотів би додати, тому що, на мій погляд, всі складові чемпіонату, вони були найкращі. І найкраща була трансляція. І не лише, от, я вам скажу, з приводу бадмінтону, це була найкраща трансляція спортивних змагань, які я взагалі колись спостерігав. І я, коли ми задумались про чемпіонат, саме і згадав, подумав, а як же нам зробити найкращу трансляцію, я подумав, згадав про Романа і набрав йому. Так, а ви подзвонили і сказали: Роман, хочемо зробити трансляцію найвищої якості. А я сказав, це за адресою. А тепер я відкрию секрет про колір чемпіонату. Так. Бо багато хто задавав питання, і я відкрию секрет. Колір чемпіонату – це якраз колір малиновий. Це малиновий колір козаків і малиновий колір стяга Збройних сил України. Ну ось, будь ласка, хто не знав. Так. Артема, ви себе відкрили на цьому чемпіонаті з різних боків. Ви були учасником змагань, ви були експертом у студії і коментатором. А що далі? Немножко застали мене врасплох. На самом деле, я і сам не знаю, що далі. Ну, чим вам запам'ятається цей чемпіонат? Та ви знаєте, всім, так як я ще недавно переїхав в Київ, я ще непосредственно участвував, ну як, я знал, какие проблемы, какие плюсы, там, да, то есть какие-то подробности я знал, как начинается чемпионат Европы. И, конечно, я приятно удивлен, что все-таки наша Украинская Федерация смогла справиться с такого рода мероприятием, которое впервые, я хочу подчеркиваю, да, проходит в Украине, такого рода мероприятия, так как чемпионат Европы это не что-либо другое, как
Так, Олексій, ви подякували за трансляцію, але тут важливо ще згадати і режисерів, і групу технічну, яка працювала безпосередньо у Палаці спорту і конструювала всі ці декорації. Це дуже важливо. І що не менш важливо, оці дрони, які нагороджували переможців та призерів, ми бачили їх реакцію, вони були приємно здивовані. Дякую, Романе. Я скажу, що над технічною частиною нашого дійство над режисерою працювала найкраща команда України, яка тільки може зробити такі івенти, такі заходи. Це команда Таврійських ігор. Я безмежно вдячний всім з цієї команди, особливо Максиму Орделяну, який режисеру нашому, який зробив неймовірне, я вважаю, неймовірне. Ну, зараз це, якраз побачимо якраз ці моменти. Я прокоментую це. Будь ласка. Це чому ми могли лише нагороджувати перші місця, тому що таких дронів, як ми використовували, є лише три в країні. Це дрони спеціальні, які не можуть при можливих якихось технічних неполадок ніяким чином не зробити щось негаразд для людини. Його можна гладити, його можна використовувати як м'ячик і в повітрі, скажімо так, ну, підкидати і так далі. Так що, а це унікальні дрони, мені, да, я дійсно спостерігав за, теж за реакцією спортсменів, це було щось надзвичайне. Ну, така нова реальність. Така нова реальність. А Роман, возвращаясь к вашему вопросу, что будет дальше? Дальше будут Олимпийские игры 2021. Ось. И так. Я уверен, что японцы тоже смотрели эту трансляцию и увидели эту технологию дронов. И я практически уверен, что они однозначно придумают что-то похоже на это. Похоже. Ну, придумали вже ми, а вони просто можуть повторити. Я не мог только повторить. Вот. Ну, якщо заговорили вже про Токіо, запитання, ну, ви відповідали, що ви готуєтесь, дай Бог, все буде гаразд. Олексій Сергійович, ще запитання стосовно нашої команди і майбутнього стратегії федерації, тому що очевидно, що ці змагання дають певний поштовх для розвитку цього виду спорту. У соціальних мережах дуже багато інформації про бадмінтон. Зараз варто очікувати такого, знаєте, поштовху і проходу дітей у секції, тому інше. А в принципі, ми бачили сьогодні у цьому чемпіонаті основу нашої збірної. А хто позаду них? Як працювати з молоддю? Правильно сказали, абсолютно, Романе. І це було головне завдання чемпіонату якраз. Це поштовх, повернення слави бадмінтона, повернення бадмінтону в маси. Дійсно, головне завдання для федерації наразі буде розбудова дитячо-юнацького бадмінтону, залучення дітей, робота з ними і пошук молодих людей, які стануть професіоналами, які будуть приймати участь якраз в такого роду змаганнях. Це велика системна робота, ми над нею будемо активно працювати і переконані, що будуть результати обов'язково. Так, ну і на сам кінець від вас, якщо є якісь слова, хотіли б звернутися до уболівальників, глядачів, які цими днями були з нами, що б ви їм сказали? Скажу, що ми вас любимо. Дякую дуже за підтримку, вона дуже відчувалася. Найскладніші моменти, відверто скажу, були деякі моменти непрості, але відчувалася ваша підтримка. І тому я вам дуже дякую, ми вас дуже любимо. Ми вас ніколи не підведемо, ніколи. Бережіть здоров'я, найголовніше, бережіть себе, в нас попереду багато-багато завдань. А всім тим, хто хотів би прийти і спробувати такий класний вид спорту, обращайтесь, ми вам поможемо і підкажемо. І все буде бадмінтон. Все буде бадмінтон. Так, ну і наступна трансляція вже будемо робити чемпіонат світу, Олексій Сергійович. Думаю, так. Друзі, дякуємо, що були цими днями з нами на медіасервісі Мегого. Це був 28-й чемпіонат Європи з бадмінтону, історичний для нашої країни. Дякуємо і побачимось.